Привіт, друзі! На дворі зима, і зараз у нас перебої зі світлом та теплом. І через це дуже багато людей хворіють на сухий, сильний і задушливий кашель. Отже, як же вилікувати цей кашель за 2 дні? Вихід є. Для цього нам потрібно 250 мл будь-якої мінеральної води. Сюди додаємо 10 таблеток мокалтину, змішуємо це все. Випиваємо протягом дня, 2 дні підряд, і ваш кашель пройде. Підписуйтесь, і ви дізнаєтесь багато чого корисного. Будьте здорові та не хворійте.